Час оглянути усі ранкові новини вівторка. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни. Це сталося сьогодні внаслідок обстрілу поблизу Кримського на Луганщині. Боєць у задовільному стані, повідомили у штабі. Минулої доби зафіксували 8 ворожих атак. Незаконні збройні формування переважно застосовували гранатомети та стрілецьку зброю. Співпраця з НАТО тіснішає. На Львівщині, де тривають міжнародні військові навчання, українські армійці вперше обмінялися секретними даними з військовими Альянсу. Йдеться, зокрема, про практику ведення реальних бойових дій та медичного обслуговування поранених. Це обов'язкова процедура для взаємодії ЗСУ з арміями країн НАТО. Україна є нашим глобальним партнером. Ми запрошені як оцінювачі, інструктори, щоб вивчити, як ці навчання впроваджені в об'єднаних силах України. Для нас велика честь подивитися на результати цих маневрів. Дуже-дуже добра допомога, яку ми цінуємо. І в подальшому плануємо розвивати наші оперативні спроможності саме за стандартами, прийняті в країнах НАТО, зокрема в Збройних силах Великої Британії. Термінові дебати Парламентської асамблеї Ради Європи відбулися напередодні у Страсбурзі. Одне з найгарячіших питань – ситуація, що склалася на кордоні ЄС та Білорусі. Натомість українське питання не розглядали. Усі подробиці розповість Олена Абрамович. На порядку денному цієї сесії ПАРЄ українських питань немає, проте палких дискусій у кулуарах чимало. Насамперед, через відхилені списки кандидатів від України на посаду судді до Європейського суду з прав людини. Україна вже третій рік поспіль не може поміняти суддю. Цього разу через те, що один із поданих кандидатів від партії влади. Треба розуміти, що Європейський суд з прав людини, він в першу чергу розглядає справи проти держави, тобто проти влади. І ви розумієте, що така політична заангажованість тут не вітається. У поданих українською делегацією списках Микола Гнатовський, Гаяна Нуриджанян та Олександр Мерешко. Мерешко – депутат від «Слуги народу», голова Комітету з питань міжнародних справ ВР. Усі троє, запевняє голова делегації, гідні кандидати з великим досвідом і відібрані незалежною комісією. І подали їх через те, що формальні правила цього не забороняють. Через те, що критерії не завжди, точніше, не прописані чітко, тобто немає заборони політично афілійованого кандидата-кандидатки балотуватися. Немає немає критерію, якщо людина працювала в структурах або працювала разом з структурами суду, вона не може балотуватися. Ще одне питання, яке на цій сесії українській делегації не вдалося відстояти, це дебати щодо порушення прав кримських татар. Після проведення саміту «Кримська платформа» на окупованому півострові розпочалися масові арешти. Проте ситуацію в Криму вже обговорювали на літній сесії, тож вирішили розглянути можливість просто оновити попередній звіт. Процедура дозволяє їй оновити оновити процес, або це називається follow-up, так, подивитися, чи щось виконується або ні. Я вам одразу можу сказати, з цього файлу дуже мало чого ми бачимо в позитивному прогресі. Ба більше, у нас навпаки є зараз 40 затриманих кримських татар, які звинувачуються знову по статті тероризму 12-15 років. Натомість українські депутати таки домоглися внесення до порядку денного дебатів щодо мігрантської кризи на кордонах Білорусі з Литвою, Латвією та Польщею. Ви знаєте, що там криза, там вже є загиблі, і Лукашенко просто звозить біженців з Іраку, з Афганістану і направляє їх фізично просто через кордон в першу чергу в Литву. І жахлива насправді абсолютно ситуація. Уникнути цього обговорення намагалася російська делегація, утім її аргументи не взяли до уваги. І дебати таки відбудуться у четвер. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». 6552 нових випадки коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 143 пацієнти померло, одужало майже 3 тисячі. Найбільше інфікувань на Дніпропетровщині, Харківщині та Донеччині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Яка нині ситуація з ковідом у регіонах України, дізнавалися наші кореспонденти. Кіровоград.
Донеччина – регіон не туристичний, відносно ізольований, тож епідеміологічна ситуація там стабільно одна з найкращих в країні. Але вже й ця область із жовтої зони перебралася в помаранчеву. А все тому, що суттєво побільшало випадків складного протікання хвороби, коли люди не можуть залишатися вдома і потребують госпіталізації. В Кіровоградській області динаміка рівня госпіталізації перевищує 50% другий день поспіль. Рівень завантаженості ліжка з киснами в області – 12,3%. Помаранчевий рівень, він не вводить будь-яких додаткових обмежень, він є сигнальним про те, що епідситуація в області напружується і ускладнюється. Жителі регіону одразу відчули перші незручності. Одна з них – обмеження проїзду в громадському транспорті. Стоячих не беруть і буквально люди не розуміють, могли б там уступити. От ми сьогодні з дитиною, у нас кондуктор, ми стояли довго, у нас просто кондуктор каже, дитина довго стоїть. Висадила чоловіка, взяла нас, а так ми б не знали, чим би добралися. А от Дніпропетровщина наразі серед лідерів за кількістю нових випадків захворювання на ковід. Ще трохи і область опиниться в червоній епідемічній зоні. В Україні цей показник 48-49% наростання за два тижні захворюваності, а в Дніпропетровській області він становить 81%. Тобто ми дуже швидко в геометричній прогресії зростаємо по захворюваності на ковід. Завантаженість ліжок у лікарнях області близько 45%, а в головній інфекційній лікарні Дніпра майже вдвічі більша. Зараз 180 коек виділено для лічення хворих з COVID-19. При необхідності може бути коек розвернуто більше. В настоящий момент у нас 154 пацієнта, із них четверо в відділенні інтенсивної терапії, троє, к сожалению, на апараті іскусної вентиляції легких. Як і раніше, єдиним способом зупинити пандемію залишається формування колективного імунітету. Щоб він з'явився в українців, 80% з них мають перехворіти або вакцинуватися. Наразі щеплення зробили лише 18% громадян. Олена Бринза, Олена Мендалюк, новини, телеканал Інтер. США заборонить в'їзд усім щепленим вакцинами, яких не визнає ВООЗ або влада країни. Це насамперед стосується тих, хто імунізувався російськими препаратами, зокрема «Спутником V», повідомляє «Вашингтон-Пост». Видання зазначає, що від цього правила постраждають не лише росіяни, а й громадяни деяких інших країн з низьким рівнем доходів, яким Москва постачала вакцини. Натомість щепленим Pfizer-ом, Модерною, AstraZeneca-ю та китайськими препаратами Sinopharm і Sinovac в'їзд дозволять. Нові обмеження набудуть сили від листопада. Близько 20% нелегальних мігрантів, які потрапили до Польщі з Білорусі, мають зв'язки з Росією, а також із терористичними організаціями. Про це заявили керівники польських силових відомств. Із понад 1000 мігрантів, які перебувають у закритих центрах для біженців, спецслужби перевірили вже кількасот людей. Нагадаю, через міграційну кризу Варшава на початку вересня запровадила надзвичайний стан у прикордонних із Білоруссю населених пунктах. Підрозділи НАТО контролюватимуть безпеку на прикордонних пунктах між Сербією та Косовом. Ситуація загострилася після того, як на початку вересня влада Косова відмовилася визнавати сербські автомобільні номери, адже Белград не визнає незалежності республіки і забороняє в'їзд автомобілів із косовською реєстрацією. На знак протесту проти нових правил етнічні серби Косова заблокували вантажівками головні прикордонні переходи. Влада спробувала розігнати активістів сльозогінним газом, однак марно. Акція триває досі. Нові заборони від Талібану. Відтепер у афганській провінції Гільмент чоловікам не можна голити чи підстригати бороду. Нові правила стосуються перукарень і громадських лазень. Також під час процедур у цих закладах заборонено слухати музику. Тих, кого спіймають на порушенні правил, чекає покарання відповідно до законів шаріату, йдеться у заяві місцевої влади. Які саме покарання, не повідомляють. Аналогічну заборону на гоління борід ухвалили і в столиці Кабулі. Раніше Афганістан належав до сучасного світу. Було більше перукарень, отже й роботи. Молодь цікавилася модою, і уряд не забороняв їм це. Тепер же ми маємо відставати від молодих людей в інших країнах, особливо щодо моди та стилю. До 20 зросла кількість постраждалих унаслідок землетрусу на Криті. Стихійне лихо сколихнуло грецький острів напередодні. Наслідок пошкоджені будинки та обвали гірських порід. Загинув робітник, який працював над реставрацією храму.
За оцінками Інституту геодинаміки, сила землетрусу становила 5,8 бала. Ці підземні поштовхи називають найпотужнішими за останні 60 років. Тропічний шторм обрушився на В'єтнам. Країна потерпає від потопів. Проливні дощі не вщухають протягом 3 днів. Через негоду у центральних регіонах країни утворилися повені. Влада вже відрядила на допомогу рятувальні групи. Тисячі громадян опинилися у пастках через велику воду. До них намагаються доправити базові продукти. Буря пошкодила щонайменше 600 будинків. Понад 1000 гектарів врожаю знищено. Бразильське місто Сан-Пауло накрила піщана буря. Очевидці зафільмували, як на мегаполіс насувається щільна коричнева стіна. На дворі враз стемніло, а повітря наповнилося хмарами дрібного пилу та піску. Стихійне лихо виникло після тривалої посухи в регіоні і під дією сильних вітрів. Інформації про постраждалих не надходило. В Аргентині у дику природу випустили 7 андських кондорів. 2 птахів вилікували після отруєння, а ще 5 – це молодь, що з'явилася на світ у неволі за програмою відновлення цього рідкісного хижака. Кондор – один із найбільших птахів у світі, нині на межі зникнення. У природі їх налічують лише кілька тисяч особин. Живуть ці велетні до 75 років, однак дуже повільно розмножуються. Виводять потомство раз на 2 роки і зазвичай мають лише 1 пташеня. Пропагувати хімію через TikTok вирішив доцент Харківського фармацевтичного університету і за рік став дуже популярним. На його блог уже підписалися майже 90 тисяч людей. Деякі з публікацій набирають по 1500 коментарів. Чим зацікавлює аудиторію, дізнавалися наші кореспонденти. Володимир Олексійович викладає на кафедрі фармацевтичної хімії вже 38 років. Популяризує хімію на наукових пікніках. Торік його аспірантка запропонувала достукуватися до молоді ще й через соцмережі. Обрали TikTok. Доцент погодився, але перші історії, каже, глядачеві не зайшли. Ми зняли аналіз лікарських засобів з різними достатньо яскравими реакціями. Але коли ми там говоримо там який-небудь норсульфазол, нітрофурал або щось таке, переважна більшість людей з цим не стикалася. Це мене не касається. Тож обрали інший підхід. Доцент бере популярні напої, додає реагенти і у такий спосіб показує, де барвники натуральні, а де штучні. Приміром, ось цей напій – помаранчевий завдяки природним каротиноїдам. Це не шкідливо, це природний, це близький до природних барвників. Органічний розчинник проекстрагував із напоя жовтий барвник. Такі ролики отримали і вподобайки, і коментарі. За популярністю і кількістю підписників не женеться. А свою місію у соцмережі бачить ось у чому. Щоб битися за душі нашої молоді, щоб там було не тільки гі-гі-гі-гі, а щоб там було щось і розумне, і добре, і вічне. Для того, щоб той, хто думає, той, у кого з мозгами все гаразд, міг побачити щось цікаве. Задля яскравої картинки вчений вигадав рецепт ось цієї сполуки. Декілька рухів і в пробірці український прапор. За синє небо і жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося. А ще заманює глядача різнобарвними флуоресцентними кристалами. Я додав хінін у воду. Знімає і монтує ролики в своєму телефоні студентка 2-го курсу. Каже, цю науку ще тільки опановує. Обрізати або прискорити відео, накладати музику, яка зараз популярна і яка не буде заважати слухати Володимира Олексійовича. За рік на сторінці викладача назбиралося вже майже 8 десятків відеороликів. Теми для наступних публікацій Володимир Олексійович бере із коментарів, із життя. Планує розповісти, що таке хімічні індикатори і як вдома за допомогою очищувача для труб визначити, чи натуральне вино п'єте. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал Інтер Харків. Розумну тростину створили у Франції. За допомогою такого гаджета містом вільно можуть пересуватися незрячі люди. Які функції має диво-палиця та чи справді вберігає від перешкод, дивіться далі. Звук відсутній, отже на моєму шляху немає перешкод ані праворуч, ані ліворуч. Так Лоренс прогулюється вулицями Парижа. Жінка незряча з народження, і їй добре відомо про небезпечні перешкоди мегаполісу. Лоренс не раз доводилося повертатися додому то з розсіченим чолом, то з забитими колінами. Проте так було донедавна. Ой, здається, щось попереду. Не знаю, що там саме, але потрібно це обійти.
У руках Лоренс – розумна тростина. Гаджет здатний побачити перешкоди на шляху не лише на рівні землі, а й вище. А також завчасно попередити про небезпеку попереду. Добре мати звичайну тростину, проте нею можна натрапити на перешкоду і так зламати. Крім того, часто отримуєш удари по руках, ребрах або грудях, тому що бувають перешкоди, які вище землі, і тростина на них не натрапляє. Відтоді, як у мене з'явилась розумна палиця, усе стало набагато простіше. До тростини приєднані спеціальні датчики. Вони розпізнають перешкоду зліва або справа та передають сигнал у навушники. Якщо ви чуєте звук у правому вусі, то перешкода знаходиться праворуч. Отже, потрібно обійти з лівої сторони. Ви змінюєте курс відповідно до того, що чуєте. Розробники тростини намагалися зробити її універсальною. Саме тому використали музичні звуки. Людям із вадами зору бракує пристрою, який міг би допомогти їм у повсякденному житті. Тому ми вирішили створити такий та додали трішки музики. Розумна тростина також допомагає незрячим користуватися громадським транспортом. Голос палиці повідомляє, скільки саме потрібно чекати на наступний автобус. Отже, переходимо до меню громадського транспорту. Громадський транспорт. Кожен четвертий автобус – 83-й. Наступний відправляється за 5 хвилин від станції Понс-Карме. Нині пристроєм користуються майже 400 людей у Франції. Кілька моделей використовують також у Швейцарії, Німеччині, Бельгії та Італії. Ціна дивогаджета – близько 2000 євро. Причому у Франції більшу частину суми покривають місцеві державні органи. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». У Лондоні відкриють магазин гурту «Квін». Посуд, одяг, музичні інструменти – все має дух легендарної групи. Відкриття крамниці приурочили до ювілею рок-колективу. «Квін» заснували 50 років тому. Кожне десятиліття має власні атрибути, тому магазин поділили на 5 відділів. Тут є і платівки та диски різних періодів. Також можна придбати речі з автографами. Зокрема, гітара з підписом Брайана Мея і барабанні палички Роджера Тейлора. Нова туристична подорож у космос відбудеться 12 жовтня, заявили у приватній аерокосмічній компанії Blue Origin, що належить Джефу Безосу. Ракета стартуватиме з майданчика у Техасі. На борту буде 4 астронавти. Серед них колишній інженер НАСА та спеціаліст у сфері медико-біологічних наук. Імена двох інших астронавтів назвуть згодом. Нагадаю, у липні американський бізнесмен Джеф Безос уперше вилетів у космос на борту ракетного корабля, який належить його компанії. До засновника Амазон і найбагатшої людини у світі приєдналися його брат і 82-річна авіаторка. І на цій новині ми завершуємо. За свіжою інформацією повертайтеся опівдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Вдалого дня та бережіть себе.